ви задрали вже. Ну дійсно. То там, то тут мене лякаєте. Задрали. Ну що на Оу. Так, якщо ти зараз дивишся це відео, є два варіанти. Перший, ти вже пробував зробити сервер, і це закінчилось болем. А другий, ти ще не пробував, але вже чуєш, як десь всередині щось каже. Це буде складно, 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 складно. І знаєш що? Обидва варіанти це нормально, бо Minecraft сервер з першого погляду виглядає як ракетна наука. Якісь там ядра, плагіни, оперативна пам'ять, порти, бла-бла-бла. Людина просто хоче пограти з друзями. А тут налаштуй Firewall, налаштуй Protection і таке іншого. Але я тобі скажу одну річ. Це насправді не так страшно, просто ніхто нормально не пояснив. Там навіть індусам легше зрозуміти, чим цих блогерів. І сьогодні я виправлю цю несправедливість. За наступні, я не знаю скільки відео це там іде, тому якось там за декілька хвилин я спробую тобі це все засунути в голову. Можливо. А так, підписуйся і став подобаєчку, а ми починаємо! Я гадаю, на цьому не запрацюю. Я розумію, ти вирощуєш моркву, але на цьому не запрацює, я ж тобі говорив вже. І перше питання, яке виникає у кожного, де буде жити мій сервер. І так технічно ти можеш запустити сервер прямо на своєму комп'ютері. Це, по-перше, безкоштовно, займає 10 хвилин, і перші 5 секунд ти почуваєшся генієм. А потім твій друг пише: а де сервак? Не можу зайти. І ти такий: я пішов там до магазину і вимкнув комп'ютер, бо я же геній. Ось і у чому якраз і проблема. Сервер живе тільки поки твій комп'ютер увімкнений. Вийшов з дому, впав. Перезавантажився, впав. Мама вимкнула живлення, бо ти не вечеряв, впав. Пішов митися з каченятами, а комп'ютер там вирішив революцію створити, впав. Крім того, щоб друзі могли заходити, треба ще й з мережею повозитися. Відкрити порти на роутері, дізнати свій зовнішній IP. І цей IP ще і змінюється кожного разу. Це залежить вже від налаштування твого роутеру і як ти його сам же і налаштував. І коли воно для нас підходить? Воно підходить, якщо просто хочеш розібратись, як воно працює. Потикатися, там, пограти локально, але для нормального сервера з людьми не підходить. Ні, ну слухай, хост за 40 гривень я не буду брати. А це, до речі, золотий стандарт. Ти платиш компанії, яка тримає потужні сервери, і вона запускає твій сервер 24/7. Плюси очевидні. Сервер працює навіть коли ти спиш, не треба морочитись портами і мережею, і нормальна підтримка, якщо щось пішло не так. Це я говорю за платні, за безкоштовні я не хочу говорити. І, до речі, -1. Це коштує знову ж таки грошей. Зазвичай від 5 до 15 доларів на місяць, залежно від того, скільки оперативної пам'яті ти береш. Але давайте чесно, для більшості людей це дійсно найкращий варіант. Ти платиш невелику суму і отримуєш нормальний стабільний сервер, без головного болю. А ось який краще вибрати хостинг, це вже вам вирішити, бо у кожного своя країна, кожен сам десь там живе. Але я одразу говорю, що, наприклад, краще всього використовувати нормальний хостинг. Все. З нормальними цінами. А також дивіться, яке там залізо використовується для хостингу. Одразу попереджаю, що іноді можуть наїбати з залізом. Це я говорю за ось цей сайт. Одразу говорю. Мене там наїбали. Я вам його не рекомендую. Так, хостинг ми взяли. Тепер треба вирішити, що саме запускати. І тут починається термінологія, яка лякає майже кожного. Ядро сервера, форк, ваніла, пейпер, спайгат, пурпур, ще там якісь є ядра, які я зовсім не розумію. Але це дуже просто. Ваніла – це те, що випускає сам моджик. Чистий оригінальний Minecraft. Все. Його плюси – це максимальна сумісність і немає нічого зайвого. Але він не підтримує плагіни і важкувати на ресурсах. Якщо хочеш простий, чистий виживар без нічого, то окей. Але якщо хочеш хоч якийсь функціонал, Vanilla не твій варіант. Далі це Spygat. Це модифікована версія сервера, яка підтримує вже плагіни і трохи оптимізується за Vanilla. І свого часу це був стандарт. Але зараз є кращі варіанти. Там Paper, Purpur і ще купа там версій. І ще деякі чомусь відкривають свої сервера на Forge і Fabric.
Velocity, Bungee Cord – це вже інші ядра. Це якщо ти хочеш зробити мультисервер. Ну, наприклад, окремо 2 сервери, там взяти один для авторизації, а другий... Стоп. Мені туди пішли, бо це вже інша історія, і це вже для іншого відео. Ну, точніше, як захистити свій сервер від DDoS атак. Якщо вам буде цікаво на це, пишіть у коментарях, а я продовжу вже з іншої частини. Так, ну, наприклад, ми вибрали ядро, там, поки ми тут давай там поговоримо про залізо. Бо коли вибираєш хостинг план, це перше, що бачиш. Оперативна пам'ять – це найважливіший параметр. Просте правило, бери мінімум 2 ГБ. Краще 4 ГБ для старту. Я розумію, деякі там говорять про 8 ГБ, 16 ГБ. Але як для простенського серверу, для початкового, краще всього ось такий план брати. Якщо буде купа людей, то так, вже бери і 8, і 16, ну це вже залежить від твого онлайну. І якщо хочеш, наприклад, рахувати точніше, 150 МБ на одного гравця, і плюс 1 ГБ на сам сервер, і плагіни. Тобто 10 гравців, десь 2,5 ГБ мінімум. Далі це процесор. Paper, наприклад, знову ж таки ми беремо Paper. Дуже добре оптимізований, тому тут не треба нічого особливого. Ну, майже. Майже. Все одно. Дивись краще на процесор і краще вже вручну сам пробивай. Бо є купа хостингів, які свої там процесори тикає. Один там нормальний, а інший такий-то. І на останні ось ці буковки і чисела там дивись, будь ласочки. А в плані диску, якщо ходиш швидко, то SSD. І якраз велика кількість хостингів вже дають SSD за замовчуванням. А ось інтернет для 5-12 гравців вистачає 1 або 2 МБ в секунду. Хостинги зазвичай дають на порядок більше. А це вже, до речі, ще й залежить від регіону, на який ти будеш відкривати свій сервер. І якщо коротко говорити, беремо хостинг, план на 2-4 ГБ оперативної пам'яті. Якщо більше, це треба ще й більше гравців. Все. Так. Начебто все... А що це? О, точно. Найцікавіша частина. Бо саме плагіни перетворюють звичайний Майнкрафт на щось дивовижне. А тоді ж, якщо ти входиш там на сервак, там є Стоп, це не те. Неважливо. Тут є паточка, і в неї потрапляє кожен новачок. Вони заходять на Spygo.mc, бачать 1000 плагів і думають: о, це мені треба. Ставлять 30 плагів одразу, не читаючи, що це за плагін. І сервіс запускається, лагає, вилітає, помилки в консолі, ну нафіг це все. І робити так не треба. Починай з малого. І ось твій стартовий набір з 5 плагінів. Цього вистачить, щоб сервер нормально функціонував. Essentials X. База всього. Це як швейцарський ніж для сервера. Він додає сотні базових команд, які просто мусять бути: Home, Spawn, Kit, TPA, MSH, Ban, Kick, Mod. Далі Lag Perms. Ти, мабуть, бачив вже на серверах, як там є якісь там права, адмін, все такого. Знайомся. Core Protect. Захист від гриферів. Грифери – це закон природи. Вони є завжди. Знову ж таки, ти можеш його, звісно, наставити, але краще його поставити. Бо воно буде діяти на кожного гравця. Тобто поставив блок, там блок, підпалив дерево, все буде логуватися. І це краще поставити, знову ж таки. Не рекомендую його не ставити. Далі це World Edit і World Guard. Точніше, World Edit для редагування серверу. Ну, точніше, ось цей самий топорик дерев'яний, який всі знають. А World Guard для наших чанків. Точніше, наприклад, якщо треба заприватити або захистити цю ділянку від гравців, то World Guard цим допоможе. Подробиці є на самому сайті або Spygo.mc. Там все є. І останнє, найголовніше, це ось ця показує інформації, типу, скільки в тебе грошей, все такого. І за це все відповідає Placeholder API, тобто його технічна основа. Скажімо, це бібліотека, яку використовують інші плагіни. Вона дозволяє відображати динамічну інформацію в різних місцях. Наприклад, знову ж таки, ім'я, гроші і все такого іншого. І головне, це порядок дій з плагінами. Перше, ти встановив 5 базових плагінів. Друге, запустив сервер, пограв, там все те. Далі, ти переконався, що все нормально, жодних помилок, нормально, продуктивно. І тільки після цього ти додаєш щось нове, по одному. Краще по одному, чим декілька там зараз робити. Знову ж таки, так краще не робити, бо я таки протупашив сервером одним. А далі це безпека. Тобто, якщо ти не хочеш читерів,
Є купа античитів як безкоштовних, так і платних. Але за цим всім я не зможу розповісти, який саме кращий, який там таке. Але якщо говорити із самих найкращих, це Спартан. Один із найкращих античитів у нашому часі. Але так, він платний. Ну, це ваш, знову ж таки, вибір. Можете і безкоштовний якийсь там пошукати. Хоча безкоштовні менш там сильні, а також не так частково оновлюються. Тому, ну, це ваш, знову ж таки, вибір. А, і головне. Команда ОП, якщо вам доступно, краще її нікому не передавати. Знову ж таки, нікому. І, до речі, багато новачків дають ОП всім друзям, щоб вони могли допомагати. Але це, знову ж таки, погана ідея. Краще використовувати Lag Parents. Давай тільки права, які реально потрібні. Тобто, тобі не треба кожному надавати оператору, бо тому що він зламає тобі сервер. Краще всього зробити ролі через Lag Parents і так його надавати. Все. І не треба мучитись. А, і найголовніше, це бекапи. Без них сервак не буде працювати, бо тому що якщо ти десь протупашиш, то все. ГГ. А якщо буде бекап, ще треба знайти бекап, який дійсно відповідає тому, що треба. Ну, це в моєму випадку. У вас, можливо, краще буде з бекапами. Окей, пройдемося покроково. Хостинг, ядро, оперативна пам'ять, плагіни, безпека. Майже все я розказав. Ну, просування це вже самі робите. І я одразу говорю, що це дуже обрізаний формат, але я намагався зробити головні фактори і головне те, що тобі дійсно треба. А якщо цікаво більш подробиці, води, то заходь до нас в Discord або в Telegram і пиши або в коментарях. Я з цим спробую допомогти, мабуть. А так, на всьому все. Всі, хто зі мною, до нових зустріч та до нових пригод. А на чому в мене вкрали ліжко? То одне, то друге. Знаєте, мене вже і це дістало. Все, бай-бай, коротше. Здовбали.